Доброго дня, шановні депутати. На сесії присутні 17 депутатів. Необхідний форум для проведення сесії є. 22 сесію вважати відкритим. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження звершити чисельності апарату Побуської селищної ради та її виконавчих органів 15 лютого 2021 року зі змін. Про надання матеріальної допомоги, про затвердження правил благоустрою територій населених пунктів Побуської селищної ради, про виготовлення гербових номерних печаток, штампів та печаток для довідок старостинських устроїв Побуської селищної ради, про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств Побуської селищної ради, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, про знання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Кісаєву В'ячеславу Сергійовичу, про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, про надання земельної ділянки у власність Мауль Андрію Вікторовичу, про відмову надані дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність ведення особистого селянського господарства. О, є питання до порядку денного. Якщо депутатів нема, то в мене є питання, хочу внести до порядку денного. Першим питанням, трошки нумерація, про проведення аудиту фінансово-господарської діяльності Побуської селищної ради. Це перевірка мене особисто, це перевірка всіх комунальних господарств, які є підпорядкуванні Побуської селищної ради. Це незаконні застройки будівлі, які нецільового призначення. Одним словом, аудит. Чого це так довго? Чому зараз? Тому що це буде дуже довгий процес. Якщо початок буде з земельних ділянок, то призначення, це аудит за вашим рішенням, хто це буде вести. Ну, бюджетна комісія, в принципі. Так. Таке вже своє питання. Хочу внести не то, що, а донести особисто до вас, до керівного складу Побуської селищної ради. Я тільки що почув аудити, це дуже гарно, необхідна справа. Я так розумію, що воно повинно бути це все незалежний аудит, правильно? Це не хто це буде державний. Ні, ну державний аудит, тільки державний. Окей, почнемо більш детальні ці моменти. Так. Я хочу звернути увагу на такі моменти, як от всі зараз ми в соцсетях, це як не крути, хтось каже, я не читаю, я не бачу, всі читають, всі бачать, це є комунікація така конкретна між людьми, обговорення стосовно всього, правильно? Так. Думаю, що всі це поводяться. Так ось, так само сьогодні відеоспостереження йде, щоб люди бачили, що відбувається, що тут якась робота йде, не йде, що вони вирішують і так далі. Тобто, в мене от питання, от мій колега такий відеодневник провів в Фейсбуці, що ви йому погрожуєте відключенням світу. Тобто я не буду, мене спеціальні якісь там органи, слідчі чи прокуратурні, щоб розбиратися, було це чи не було. Я, допустим, вірю, що цей факт був, мав таке місце. Тобто я хочу би застерегти вас і керівний склад від таких дій. Диктатура, що я вам скажу, ніколи не доводила керівників до якогось хорошого позитивного кінця. Всі вони закінчували печально. Так само і керівний склад, які там, що від вас будуть якісь іти їм накази, я не побоюсь цього слова, злочинні, щоб їх не виконували. Бо ми всі живемо в одному селищі, нам дивитися друг другу в очі. Якщо депутат веде свою роботу і десь, ми сказав, свій негатив фактичний, не придуманий зняти з потолка, а приїхав, побачив, вибачте за слово, офігел, і це висказав своє мнення, коментарем чи голос, і тут же до нього пішли дзвонки з погрозами,
то хочу попередити і запобігти, щоб цього не було в дальнейшому. Ми повинні як керівники шукати діалог і вирішення питання, а не десь піджати Волошина в той стороні, Безрушенка в той стороні, Мордашову закрити клуб, прем'єру, я кажу, чи там тому, чи тому, десь в землі якісь палки стріляти. Діктатура ні до кого хорошого не доводила. Перше. Ну, так само керівний склад, злочинні накази не виконуйте. Бо рано чи пізно історія гласить, опять же, що всі злочинні накази, самі потім, хто їх виконував, їх самих наказує. Життя, чи друга влада, чи ще щось. Тобто, прошу все це бути, щоб воно було чи згідно чинного законодавства, згідно якось людських норм. Ми тут живемо, ми тут друга знаємо. Не доводьте до того, щоб люди зривалися якихось там і робили якісь такі дії. Бо є комісія застройки, то все, що з мене чуйка така, вибачте, за жаргон підказує, що ці перевірки будуть опять же ж тиснути на когось підприємців, чи там, як би у нас створюються комісії, коли десь щось треба когось наказати, поставити на місце або затулити рота, розумієте? Тобі ж, то опять же ж хочу, бо нема нас комісії там, де екологія у нас страшний стан, всі ці знають по-близькому. Ці дома, де в бараки десь піднімав мій колега, так, що там алкоголь, наркоманія, що хтось процвітає. Там, допустимо, вже там цей сказав погано про владу колега мій. Все, на нього треба перевірки, виключити світ і так далі. Хотім його написав хороше, все, ви забули, що ми тут селищною радою депутатами приймали режими роботи, то з таких можна робити, то з таких нельзя, ніхто це не перевіряє. Була відповідне становище не працювати, ніхто не перевіряє, не працював. Тобто не діліть людей, комусь можна, а комусь нельзя. Давайте будемо прозоро шурувати в плані іти громада, щоб процвітала і кожен робив свою роботу, а не якісь свої амбіції з перевірками. Тобто, які перевірки, до чого вони ведуть ці перевірки? Це пункт, по-перше, цікаво, для чого вони. По-друге, по-перше, по поводу не залякуйте, шановний, скажімо так, Ігорович, депутатів. Я маю в виду всіх. Чомусь там може мене, чомусь тепер повторювати, буду повторятися. Диктатура до хорошого не доводить. Коли закінчиться плачевно. Тобто примерно так, що я хотів сказати. Дякую. Олег Іванович, дуже дякую. Ні, чекайте, я відповім. Можна сидіти? Дуже дякую вам за запитання і воно слушне за увагу. Так, дійсно, в мене була розмова з Олександром по телефону. Так як донесли вам, там трохи, звісно, не так, у нас не було такої розмови, що я тобі там зараз відріжу, тому що я до цього нічого не маю. Це перше. У мене він фізична особа-підприємець, так? Так. Так, він йдуть налоги, бюджет. Він платить податки в бюджет, нічого немає тут. Те, що була наша розмова з ним, я ж від неї не відходив. Така була розмова. Згаряча в нього, згаряча в кожного буває, це таке. До цього часу відрізали світло? Ну, благодаря ажіотажу, який піднявся, це було глупо його відрізати. Тому що дивіться, там 100 діток займаються безкоштовно, він надає приміщення, безкоштовно, не перший рік. Де займаються діти безплатно. Це дивіться, немаловажний факт. Я ж дайте відповідь. До цього часу ніхто нічого не відрізав. Чому? Тому що проводиться ж аналіз, там дійсно діти навчаються, діти безкоштовно ходять. Якщо це так, що ні з кого кошти не беруться, ні з тренерів, ні з кого, то тоді, звісно, ніяких питань таких підніматися більше не буде. Це перше. Якщо стосується світла, то це питання, мабуть, не до мене. Так? Хто де під'єднав, тільки з їхнього дозволу. Тим більше, що я бачив того листа в оригіналі, той, що був написаний і підписаний бувшим керівництвом комбінату. Це питання з моєї сторони закрите. Я цим не розбираюся. Якщо питання стосується, кого перевіряти, аудит і що перевіряти за забудівлі, то ну, вас конкретно, якщо всі хочуть аудиту, а населення це охоче, тому що ніколи такого не було, я вважаю, що він повинен бути. І повинен бути для всіх. Я для себе хочу аудит, щоб ви мені зробили. Хочу для себе. Не хочете перевіряти комунальні підприємства, аквасервіс, не хочете перевіряти лікарню, не хочете перевіряти, не знаю, там, бухгалтерію, любого підприємства, яке підприємство,
або ця земля застроєна вірно чи невірно. Це ваше право. Давайте перепишемо, що просто діяльність голови Побуцької селищної ради і на цьому правка. Я за те, щоб перевірки були, а аудити були, щоб це було кожен все прозоро, рік. Щоб люди всі бачили, так, що куди йде, так, кожна копійка, скільки кого. Все остальне, тільки щоб це було не як тиск конкретно на якусь фізичну особу, яка приносить пользу селищу, бюджету, надає робочі місця. І це було не виключення. Цей хороший, хорошо, а цього будемо завидено. Що людина як депутат Безушенко, який допомагає спортсменам. Я знаю, що він вкладає і неважливо на критику. З моєї сторони, з моєї сторони зовсім ніякої критики немає. Мені не дозволяє це робити держава. Є якась етика, яка повинна до собі... Я ж не про критику, не про об'єктивну критику до влади. Я просто за те. Допомагає він постійно. Він спонсує, коли бокс їде, там хлопці займаються важкою атлетикою, і на транс продає кошти, і на... Нема нічого тут такого. По-перше, допомога з нашої сторони постійно повинна бути. І десь, якщо щось не виходить, ми завжди повинні допомогти. Так, зараз іде процес по ви знаєте всі, ми прийняли рішення по зміні генплану. Іде процес і зараз вже складений договір по зміні генплану. Що стосується, якщо підприємця, за нього зараз іде мова. Да ні, в общем. Тому що це така проблема не тільки одної людини. Така проблема, хтось гараж не може оформити, бо він стоїть на правильній зоні, хтось ще. Тому це не моє рішення. Як це наше обще з вами рішення, що генплан повинен бути змінений і до нього треба зміни. Так, це коштує грошей. В цьому році ми спроможні заплатити 50 тисяч гривень, договір складений, рішення було, що ми повинні це провести. Наступний рік, наступний етап, можливо там 100 тисяч гривень, я не знаю. Скільки нам по акту виконаних робіт предоставить це питання? Можна попробувати? Опять ж, у нас кошти є на от таке є, що у нас все время є кошти на те, що не горить. От до мене зверталися люди похилого віку, що в ЦНАПі у нас ремонту немає, опять же, холодина і так далі. Може, опять же, куди ці кошти? Зверталися до мене люди, дзвонили похилого віку. ЦНАПі робиться ремонт. Ремонт робиться, то може туди ще більше додати? Добавляють туди, але це рішення сесії було прийнято ще 2 місяці назад. Можливо, секретаря соціальних... Можливо, терцентр. Терцентр мається на увазі. Так, туди заплановані благодійна допомога, вікна вставити. За вашим винесемо рішення сесії, воно треба. Виділимо кошти. Наприклад, треба порахувати. Туди треба 200 тисяч. Яка людина виграла тендерну процедуру, будь ласка, ставайте, робіть, акт виконаних робіт, ми з вами рішенням сесії заплатили ці гроші. Нема ніяких питань. По генплану тут воно необхідно, тому що це не тільки підприємці, а це населення, і тим більше, що ви це рішення сесії приймали. По генплану, по зміну генплану. Ну, чи я не правий? Нам головне кошти виділяти в те, де воно горить. Ну, тут, щось передивитися. Якщо ми зараз цього року не зробимо крок вперед по генплану, ми ще рік пробовтузимося на одному місці. Наприклад, з його сторони він не зможе відкрити мойку на законних умовах. Я правильно, тому що в мене все вже рішено в судовому порядку, так що. У вас земля промисловості в судовому порядку? У мене все в судовому порядку рішено. Ну добре, понеділок де перевірка, все перевірить. Я ж кажу, вже тиск починає. А який тиск? Він вже 2 місяці назад ця комісія має бути. Ну тиск. Давайте так, якщо це тиск, понеділок до вас не заїде. Та ні, їдьте хоч сьогодні і перевіряйте. Та не буде ніхто, я не буду до вас їхати. У мене є спільно. Я розумію, шановні колеги, що перевірка, те щось треба перевіряти. Ну все перевіряти. Мені здається, що ми ще дуже мало короткий відрізок часу працювали всі разом, що щось перевіряти. Сергій Сергійович, ви знаєте, чому я виніс це питання зараз? Тому що аудит призначив, можливо, ми побачимо і фінанси перевіряти. А то наше нема що перевіряти. Послухайте, я не сюди. Тільки гроші за нього заплатили. Тільки заплатили і на цьому буде кінець. Послухайте мене сюди. Ви праві з моєї сторони, ми відпрацювали менше року. Зараз, якщо ми цей процес не запускаємо, наша перевірка не зайде. Вона, можливо, весною зайде перевіратися. Пів каденції попрацюють. А я вважаю, що перевірка повинна бути і вказати на наші помилки і недоліки. Можливо, десь я помилився. Я ж не хочу сказати, що я святий там чи ще. Можливо, я десь помилився і на будущее, щоб такого не робити.
фінансової точки зору, я точно знаю, я перевіряю кожну копійку, що в нас все вірно і все йде рівно. Вячеслав Ігорович, давайте повернемося до проєкту денного. Зачитайте, будь ласка, проєкт рішення. Керують проведення аудиту фінансового господарської діяльності Побуцької селищної ради. Керуючи статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до частини 5 статті 363 Господарського кодексу України, пункт 1 та пункт 3. Положення про Державну аудиторську службу України, затвердженого постановою Кабінету міністрів, номер 43. Заслухавши інформацію селищного голови Купринька Вячеслава, з метою вивчення стану господарської діяльності, забезпечення ефективності результативного управління бюджетними коштами, досягнення економії бюджетних коштів, їх цільового використання, доручити Побуцькому селищному голові звернутися до голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Марії Чорної щодо призначення проведення загального аудиту фінансової діяльності та ефективності роботи Побуцької селищної ради 8-го скликання за період з 1 грудня 2020 року. Кінцева дата не вказана, тому що ми не знаємо, коли цей аудит зайде. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Зразу запитання, якого року там 20-го прозвучало? Ну, старшої сесії, дату першої сесії. Хто вносить це питання? Я вношу. Ну, якось воно не так звучить. Вноситься питання головою, да. Самому себе. Перевірити діяльність... Ні, так я ж вам сказав. Моє бачення... Перевірка. Перевірка. Діяльності всіх установ. Не тільки, ну, я ті, що підприємство в селищній раді. Це можливо зробити розпорядженням вашим, раз, сесія. Моє бачення таке. Пройшовши наш бюджетний рік, ми повинні заслухати всіх звіти. І ми, депутати, дехто активно вперед бачимо, деякі порахунки. І потім, уже, на підставі звітів, на підставі нашого бачення, проведеної роботи, тоді вже в кого виникнуть сумніви, то ми можемо призначити, чи попросити призначити, ініціювати цей аудит. На сьогоднішній день, ну, якось би самому собі призначати, і це ж, ну... Я сам собі не призначаю. Рішенням сесії призначаю перевірити мене і комунальні установи. Дивіться, ми не пройшли бюджетний рік. Ми не можемо конкретно ще знати. Ще рано, да. А аудит буде призначений не раніше весни, тому що цей процес дуже довгий. І вибирати вам, з якою установою, не знаю, там, працювати. Буде три, наприклад, представника, які захочуть провести аудит, частні фірми чи якісь там, не знаю, державна установа, і викладуть свою цінову політику, там 150 тисяч аудит стоїть, чи 120 тисяч стоїть аудит. А ви вирішуєте. А ви вирішуєте. Тому що я щось не можу зрозуміти. Одні в чомусь звинувачують, а зараз не хочете аудит мені проводити. Хочемо, просто ще його якби зарані його проводять. Та він з весни тільки почнеться цей процес. Ну, давайте за рік. Прозвітуємо, заслухаємо звіт, побачимо, що ми виконали, що не виконали. Бюджет зараз ми приймемо. Де є сумніви, на що дивитися, щоб дати увагу більше, на що менше. А то ми зараз обратно ДОПам зробимо 4,5 тисяч. Кому? ДОПам. Допоміжного персоналу в освіті. Бюджет прийняв не 6 тисяч, а обратно за 4,5 тисячі гривень. Та до чого тут бюджет? Тому давайте ми приймали бюджет, виконуємо цей бюджет, що ми приймали, подивимося, а потім піднімемо таке питання, щоб зараз вносити порядок. Я так розумію, той, хто ініціює аудит, той і оплачує ці кошти, так? Якщо державний аудит, це безкоштовно. Якщо платний, якщо частний, буде коштувати, ну, 120-150 тисяч гривень. Державні установи має право тільки Державна аудиторська служба. Все вірно, Андрій Андрійович, все вірно. Тому за ваше рішення приймайте рішення. Вносимо це питання в порядок денний чи ні? Попередньо, давайте всі свої коментарі. Щоб не вийшло, що я хочу перевірити всіх і себе. Комунальне підприємство і так буде перевірятися.
сервіс, так, і в нас вже є додаткової бумаги. Плану. Не тільки ви, Олександр, ще в нас є всі установки, де ще установки. Базар той самий наш перевірити на надходження і видаткову частину. Пропоную, підтримую Сергія Сергійовича в плані, щоб допрацювати, закрити бюджетний цей рік. Щоб, дивіться, ми ще його не внесли в порядок денний. Дивіться, звіт буде, звісно, звіт буде в грудні місяці, це 100%. Звіт буде і депутатської діяльності, і моєї особисто. По бюджету, по всьому, у нас буде дуже довга сесія. А тим більше потім ми будемо звітувати в будинку культури перед людьми. Ми його не внесли ще в порядок денний. Тому, зараз проголосуйте. Вносимо або не вносимо. Ми заслухали всіх, я почув. Кожного. Хто хоче ініціювати потім, це ваше право, я підтримую кожного. Рішенням сесії приймемо аудиторські компанії, що шукаєте самі. Тим більше, що правда, що державну установку не перевіряє держава. Так що, ну, за вашим рішенням. Шановні депутати. По-перше, на лозих набрали ви спеціалістів, коли говорити, а багато людей, які ще, може, чогось не знають, тільки учиться перший рік. І зараз їм перевірюють. Ну, дивіться, шановні депутати, коше є збудуть. А чого він відкладається аж на квітень місяць? Очередь. Тому що перший бюджетний рік, правда кажуть, навіть вже відпрацювали бюджетний рік, але вже перевірку. Ну, це перевірка, якщо навіть зараз, якщо ми її зуємо, нас і так аудиторська група державна. Якщо ми її зуємо, то ми в грудні наступному році тільки будемо її перевіряти. Вони ще доводили, після першого року роботи і ми зараз пропрацюємо рік-півтора года, півтора року, або рік і 8 місяців. Потім нас впливає, що я десь кудись щось дів, і ми будемо, як я буду населенню пояснювати, що я попрацював без аудиту. Сам собі не призначив, але мені не призначив. Як мені на набір виходити? На другий термін зробити собі аудитку, щось. На другий термін... Давайте перший. Його фамілія не Зеленський. Так, слава Богу. Кожна своя фамілія. Давайте. Шановні депутати, вносимо в порядок денний чи ні? Ні. Хто за? Хто проти? Хто за те, щоб вносити? Вносити. Хто проти? Проти всі. Рішення не прийнято. Дуже дякую. Приступаємо до порядку денного. Так. Про внесення змін до рішення сесії. Мене такими ухмилками ви мене не злякаєте абсолютно. Тому я не захочу очі кожен місяць мені ухмилки. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року, номер 55, про бюджет Лубуської селищної центральної громади, 21 рік, інформує перепилися Наталя Васильовна. Доброго дня. На вашій увазі представляється проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради 24 грудня 2020 року, номер 55, про бюджет Лубуської селищної територіальної громади на 21 рік. Попередньо скажу, що було зібрання депутатів, ми і бюджетна комісія засідала, всі цифри обговорені, вже прослухані. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України та статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, внести зміни до рішення селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Лубуської селищної територіальної громади, а саме, збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету за рахунок перевиконання планових показників за 9 місяців поточного року. Відповідно по кодам, податок на доходи фізичних осіб, податок на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами, орендна плата з юридичних осіб, єдиний податок з фізичних осіб,
і адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Другий пункт – збільшити видаткову частину загального фонду на суму 932 тисячі, а спеціального фонду на суму 661 тисяча. Це те, що передаємо на співфінансування. Четверте – внести зміни до додатків даного рішення і внести зміни за рахунок перерозподілу видатків. Шановні депутати, хочу доповісти за цих 660 тисяч. Вчора була нарада в Кіровоградській ОДА і в УКСІ, і в заступника голови Поліщука Сергія Юрійовича. Значить, ситуація напряжена, звісно, всі розуміємо, і ситуація з захворюванням, і ситуація з коштами. З понеділка заходить організація підрядник до нас на наш ліцей. Чому ситуація нервова? Тому що всі ми розуміємо, що пройшло пів жовтня, що освоєння коштів під загрозою, але гарна новина та, що якщо кошти не освоять до кінця, наше співфінансування повернеться до нашого бюджету автоматично. Залишок. Тому залишок, так, залишок. Тому зараз на рахунках у них 3 мільйони. В першу чергу ми приступаємо до харчоблока, тому що якщо ми не встигнемо підйомник, то це півбіди. Якщо ми почнемо з підйомників, залиємо фундаменти і ми не зробимо харчоблок, у нас діти опять будуть їсти, харчуватися в неналежних умовах. Тому вважаю, що починати потрібно з харчоблоку, заповненість обладнанням і посуду і так далі. Тому переживати за те, що ми прогоримо за цих 660 тисяч, ризик зменшився. Не реалізують кошти, кошти повернуться до нас. Тому по ліцею у нас так. Які питання? Хто це гарантує, що ці кошти дійсно повернуться до нас? Це згідно бюджетного кодексу. Це згідно бюджетного кодексу. І це за те, що ми використовуємо обратно на ліцей. Є 9 мільйонів. Це ваше рішення. Чому? Є 9 мільйонів. На них повернеться цей залишок. Дивіться, є розпис помісячний. На ці 9 мільйонів на кожен місяць розписано там 1,5 мільйона, 920 тисяч. І з місцевого бюджету на оці накидається 10%. Тобто, якщо 1,5 мільйона, 150 тисяч, і пішли-поїхали. В нас, чому проблема з коштами освоєння? В нас в грудні сама більша сума. Із 9 оцих 10 мільйонів, 8,5 тільки йде на обладнання, на придбання обладнання. Якщо вчора ж В'ячеслав Ігорович вірно зауважив, що нам вчора треба було зробити пріоритети, що саме перше ми закупляємо. Порадившись всі разом, вирішили, що це буде обладнання в харчоблок. Питання слідуюче по підйомникам. Якщо починати будівельні зараз роботи і витрачати кошти на те, що вони підйомники зроблять підмурки, всі будівельні роботи, і ми не встигаємо освоїти кошти, і в нас просто буде підмурок, а не буде підйомника, це нелогічно. То спочатку це харчоблок і електрифікація. Чому електрифікація? Тому що будуть стояти плити, будуть стояти холодильні установки, і електромережі ліцею не розраховані на таку напругу. Згідно бюджетного кодексу, коли розподіляється оцей відсоток нашого співфінансування, якщо в грудні ми не встигаємо використати, не ми, а замовники не встигають освоїти 3 мільйона 142 тисячі, от там 314 тисяч, вони повертаються назад до нашого бюджету, наші кошти. Але є вихід, зараз їду, і Ігорович буде з понеділка знову в Кіровограді зустрічатися із народним депутатом і з заступниками. Є постанова 1070 про деякі питання здійснення розпорядниками коштів
одержуваними бюджетних коштів попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. І тут можна укласти договори на авансові платежі, тобі ж замовник проплачує і до 3 місяців він може чекати товар і його отримувати. Саме, я ж кажу, болюче питання – це підйомники, тому що підйомники виготовляються від 10 до 12 тижнів. Відповідно, до кінця бюджетного року ми не встигаємо з підйомниками. Будемо зараз пропрацьовувати цю постанову. Будемо писати листи Марії Чорній на Мінрегіонбуд, на Мінфін, щоб зробили зміни до постанови тої, якою нам виділили кошти від 1 вересня. Щоб перенесли ці кошти з грудня, перекинули трішки на, ну не трішки, а основну частину на листопад. Ризиково можемо не встигнути, але пробувати потрібно. І кошти, я перебію, я знаю відповідь, я знаю питання, кошти, які залишаються 310, ну неважливо, яка сума б не повернулася, за вашим тільки розподілом, куди ми їх розподіляємо. Я зрозумів, а ті, що 100 мільйонів, чому-то нам не дають їх? Я з якого? То це ж державні кошти. Я зрозумів, я нашов там питання. Держава нам не дає. Держава забрати може, дати не може. Зрозумів. Також я питання буду до порядку питання даного. Шановні депутати, в зв'язку з відсутністю секретаря, відчільна комісія, присутній з лічильного відчильної комісії Григорій Віталійович Комашко, він буде вести підрахунок голосів. Перший раз за цей рік. Тому, чи ми вас вітаємо. Шановні депутати, кого будуть питання до проєкту рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякуємо за голос до рішення 3. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року зі змінами, доповідає Саркетко Тетяна Васильівна. Доброго дня. На ваш розгляд пропонується проект рішення за попереднім обговоренням з комісією. Було прийнято рішення про введення посад спеціалістів до кожного села, а саме Душньовладка, Капітанка, Липовенька, Кушко, Високий та Шлик. Відповідно цього необхідно з апарату селищної ради одну одиницю спеціаліста першої категорії перевести, так як в громаді створено 3 округи, ми отримуємо капітанський старостинський округ, староста 1 одиниця, спеціаліст першої категорії 2 одиниці, Липовенський старостинський округ, староста 1 одиниця, спеціаліст першої категорії 2 одиниці, і Сукотошлицький старостинський округ, староста 1 одиниця, спеціаліст першої категорії 1 одиниця. Тобто вводимо лише в капітанку одиницю і в Липове. Да. Тому що Пушко у нас є людина, а діловода не. Так було прийнято рішення. Обговорено питання в відповідній комісії? Які будуть питання? Питань немає. А є така необхідність? Ну комісія, чому ви почитаєте? Є. Більш ефективно, щоб це дійсно децентралізація і щоб люди більше отримали послуг на місці. Ми... Ну, у них є таке навантаження, що вони потребуються і зберігаються. Можна я поясню? Наприклад, ми будемо спеціалістів в кожне село. На цих спеціалістів будуть покладені всі обов'язки роботи з людьми. Чому це постало питання? На прикладі села Люшнювате. Коли людина звернулася до діловода, вона видала довідку, але в неї не було права поставити там печать і підписати цю довідку. Вона цю довідку скидала старості в капітанку, староста підписував, і людині необхідно було або їхати за цією довідкою, або чекати, поки староста приїде на прийом і привезе цю довідку. Тобто це вже
якби людям незручно. Да. Тепер, да, коли спеціаліст буде сидіти в кожному селі, тобто йому не треба буде чекати старосту, щоб староста прийшов, підписав. Староста буде проводити свою роботу відповідно до положення, також проводити прийом людей і працювати в старостинських округах. Це просто для того, щоб ну, краще працювати з людьми. Не кожна людина може добратися так, до зручнюватої капіталу. Наближити на старту машину, заплатити 200 гривень, щоб доїхати. Більше наблизитися до капіталу. Які будуть ще зауваження, питання? Головне, щоб спеціаліст не добирався пушку. Я хочу, можна я ще доповню. Сьогоднішнього дня буде оголошено конкурси на спеціалістів в кожне село. Будь ласка, депутати, пропрацюйте в себе на округах, щоб люди подавали заяви на участь в прийнятті конкурсів, щоб на посаду Пушкову, Липовеньки, Люшнівата. Щоб у вашому округу депутат був присутній в комісії. Тоді так, ми будемо просити депутатів, щоб депутати присутні були. Конкурс оголошується, 30 днів є для подачі документів, тобто коли буде наближення дати конкурсу, ми будемо обзванювати депутатів, щоб вони були присутні на цьому засіданні. Ну, на конкурсі. Конкурсна комісія сформована серед працівників селищної ради. Але, я ж кажу, долучайтесь депутати, по які зауваження. Ми запросимо всіх депутатів. Я бачив, як... Алла Василя, переверни маску, не виділяйся. Чого? Ні. Шановні депутати, прошу голосувати, хто за? Це не проти. Хто утримався? Дуже дякую, рішення одноголосно. Про надання матеріальної допомоги. Доброго дня, шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про надання матеріальної допомоги. Відповідно до статті 22 пункту 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення сесії від 22.01.21 року номер 113 програма соціального захисту населення Побузької селищної ради на 2021 рік. Розглянувши заяви жителів Побузької селищної ради про надання матеріальної допомоги та надані документи до них з метою забезпечення матеріальної підтримки жителів громади, надати грошову матеріальну допомогу жителям Побузької селищної ради у зв'язку з лікуванням та з крутним матеріальним становищем. А саме Лисовін Ігор Михайлович, Лиса Людмила Миколаївна, Кротик Євгенія Володимирівна, Сіркова Галина Тимофіївна та Коломійці Ніна Анатоліївна. Сума, яка виділяється? Загальна сума 17 тисяч гривень. Тобто у вас дорівнює? Комісія опрацювала. Ставимо голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, можна голосувати. Про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Побузької селищної ради. Сергій Павлович, вам слово. Я вакцинований, я знаю маску, слушаю. Шановні депутати, вашій увазі пропонується продовження до попереднього рішення, яке озвучувала Тетяна Васильівна, а саме виготовлення гербових номерних печаток, штампів та печаток для довідок Побузької селищної ради. Значить, так як з завтрашнього дня у нас оголошується конкурс на спеціалістів в кожний населений пункт з метою покращення надання послуг населенню саме відповідного кожного населеного пункту, ми пропонуємо на ваше затвердження виготовлення гербових номерних печаток, кутових штампів та печаток для довідок для кожного спеціаліста на кожній території. Тобто, своїми словами, кожен діловод в кожному селі, в кожному населеному пункті буде мати право підпису документів, буде мати свою гербову печать номерну, буде мати свій кутовий штамп і печать для довідок. Так як раніше у нас було прийнято рішення, що у нас є тільки три гербових печаті для старост, то ці печаті будуть анульовані, а кожному діловоду ми надаємо свою печать, своє право для того, щоб, як було озвучено, людина не бігала за довідкою, а прийшла на територію, діловод видав довідку, поставив підпис, поставив печать, і людина поїхала далі працювати своїми документами. Так. Значить, запитання таке. У нас по два спеціалісти на округ, так? Це одному... В кожному селі, в кожному населеному пункті буде спеціаліст. У нас три округи, але ж населені пункти, тобто Капітанка, Люшнівате, Липовеньки, Пушково, Сухий Ташлик,
5 діловодів, ну як вони раніше називалися, 5 спеціалістів, вони будуть кожний на самому пункті мати право підпису документів, право здійснення нотаріальних дій і право видачі довідок, актів і всіх інших необхідних документів. Такі питання будуть. Прошу голосувати. Хто за це? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Сергій Павлович, на заблагоустрій, ти за саме спеціалістом. На заблагоустрій ми ж не голосували. Я тільки що, хто за, хто проти. Ну, це було заблагоустрій. Четверте затвердження було. Четверте оборот. Четверте оборот, це те, що про заблагоустрій. Прошу вибачення. Питання поміняли, ми не в порядок денний, в старому форматі. Отже, наступне питання, що затвердження правил благоустрою. Сергій Павлович, оце за такого, за такої поведінки. Буду сказати, що в рішеннях сесії Верховної Ради буде в цьому року. Так, шановні депутати, шановні присутні, у нас пропонується на розгляд затвердження правил благоустрою Побузької селищної ради. Значить, дані правила це є регуляторним актом, які погоджені із Державною регуляторною службою України. Є висновок, що вони відповідають вимогам чинного законодавства. Попередньо на комісії ці правила були озвучені, були вивчені. У нас діяли до цього часу правила благоустрою СМТ Побузьке, які скасовуються відповідно даного рішення. І пропонуємо вам правила благоустрою вже для всієї території, з включенням всіх населених пунктів, які входять до нашої території. Значить, в даних правилах описується повністю вся інформація, всі правила поведінки, як і в населених пунктах, сільської місцевості, громадські забудови, житлові забудови, приватні сектори, комунальні підприємства, установи, організації. Все відповідно. Коротенько, щоб не зачитувати всі, комісія ознайомилася. Межі утримання прилеглих територій підприємств, установ, організацій. Це саме таке питання, на що зверталася увага при розгляді комісії. Значить, прилегла територія, двори, тротуари, майданчики, покриття проїжджої частини вулиці, інші території земельних ділянок, що надані у власність або користування юридичним або фізичним особам. Суб'єкти господарювання, на яких покладається утримання прилеглої території, це власники або користувачі земельних ділянок, межі утримання 20 метрів від межі ділянки та або до проїжджої частини. Території прилеглі до об'єктів соціальної інфраструктури. Також відповідальні в нас об'єкти, суб'єкти господарювання, що експлуатують дані об'єкти. Відстань 15 метрів від земельної ділянки до проїжджої частини. Території прилеглі до автозаправних станцій 50 метрів по діаметру від межі. Прилеглі території до об'єктів побутового обслуговування, громадського харчування, авторемонтних майстерень, магазинів, ринків, тимчасових споруд, торгівельного, побутового, соціального, культурного чи іншого призначення. 20 метрів від межі земельної ділянки, що надана у власність або користування до проїжджої частини вулиці. Так, прилеглі території трансформаторних підстанцій у радіусі 10 метрів, автобусні зупинки, маршрутних транспортних засобів, стоянки для тимчасового зберігання транспортних засобів 20 метрів, майданчики для паркування 20 метрів, 5 метрів від периметру споруди, мости, шляхопроводи, інші штучні споруди, території під шляхопроводами 10 метрів, території, відведені під проєктування та забудову, 20 метрів від межі земельної ділянки, яка відведена під проєктування та забудову, або до проїжджої частини. Це основні, скажімо так, території, периметри, які підлягають під обслуговування саме користувачами або власниками вище перелічених об'єктів. Значить, щодо розміщення також тимчасових споруд. Тимчасові споруди мають бути враховані при розміщенні вимоги щодо пішохідної та транспортної доступності розвантаження товарів. У разі розміщення тимчасової споруди на відстані більше 2 метрів від тротуару, до неї з тротуару будується пішохідна доріжка завширшки не менше, ніж 1,5 метри. Тобто, якщо у нас на території хтось ставить тимчасову споруду на відстані більше, ніж 2 метри від тротуару, то власник цієї споруди повинен збудувати тротуарний підхід, тротуарну доріжку відстані чи шириною не менше 1,5 метри до свого об'єкту. Також біля кожної споруди встановлюється однотипна урна для сміття. Обов'язки по обслуговуванню покладаються на її власника.
Це коротенько такі тези, які саме... Коли зачитайте назву проекту рішення. Про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Побузької селищної ради. Які питання до проекту рішення? Шановні депутати, про... Питання про благоустрій. Благоустрій – це що таке? Влітку ви кажете, постійно. Територія, яку обслуговує. Ні, за освітлення само собою вказується. Я просто основні тези, це наші... Освітлення. Кожен об'єкт має бути освітлений за рахунок. Раз 24 лампи поставили. Закінчуємо лишнювату. Переходимо. Я на цього підприємця, який покладний час. Шановні, так. Кожен власник, установа, організація, тут правила прописано. Здійснює освітлення та безперешкодний підхід до своєї, до свого об'єкту. Я за. Так. Про пам'ятники будуть забрані. Хто? Пам'ятники архітектури 20-го року. Столітті? Які пам'ятники? Ну діти в нас бігають, падають. За гаражами це він має на увазі. Недострої. А що їх? Розбороти? Ну брать не. А вони огорожені. Послухайте мене сюди. Власність, якщо ці будинки, вони є у власності... Оце, що біля нашого будинку, власність РЕСу, то це власність РЕСу. Треба щось робити. Барак? Скільки ж вони можуть за власність? Послухайте мене сьогодні, приписаних 20, здається, 20 осіб. 24 особи приписані. Барак? Ні, не барак. Дивіться, там приписані люди, не проживають. Цим питанням моя написана заява до поліції, щоб розібратися, що там внутрі прислано. Я знаю, що там... Там діти постійно вилежать. Головний безпреділ, і не дай Бог, якщо когось завали, там відповідати буду я. Але знести його, не маю права на законний підстав. Значить, якщо... З вашого дозволу я продовжу, я займався цим питанням щодо недобудови оцих аварійних будинків. Значить, два будинки... Так як ви називаєте бараки по вулиці Миру 6 і 7, вони ще в 2003 чи 2004 році визнані аварійними. Але в зв'язку із тим, що там зареєстровані люди, і на той час в 6-му ще проживали люди, їм було запропоновано ще з Ірією Андрійовичем Визноченком, є розпорядження, є рішення виконкому, де запропоновано змінити свої місце проживання на будівельну 23. Було відмовлено, і так, те питання по сьогоднішній день, дійсно, ми згідно чинного законодавства не маємо права виселити людей насильно, але було попередження їм, що дані будинки знаходяться в аварійному стані. Будинок, про який йдеться мова в районі вулиці Миру 16-17, це дійсно приватна власність Кіровоград Обленерго. На сьогоднішній день вони виставлені на продаж. Але на сьогоднішній день. Даний будинок вже, мабуть, років 6 він знаходиться в стадії продажу. Поки що на сьогоднішній день дійсно були звернення і в мій час ми писали до прокуратури і до поліції, так як там були... Вони огородили його, вони забезпечили, поставили знаки. Після того, як там був нещасний випадок, де травмувалася дитина, було їх, скажімо так, примушено поставити огородження, поставити знаки. Тобто вони виконали. Що стосується недобудов, які знаходяться в нас по вулиці Заводська. Значить, кооператив «Мрія» – п'ятиповерховий будинок. Це кооперативний будинок, також власниками якого є жителі нашого селища. Він на сьогоднішній день, згідно даних Держстату і Держреєстру, знаходиться в стадії ліквідації. Тобто немає ні керівника, ні заступника, ні директора тої організації. Будинок трьохповерховий, який знаходиться по Миру 116. Це комунальна власність Побузької селищної ради, який був торгово-промисловою палатою Кіровоградської області виставлений на аукціон і був проданий, але на сьогоднішній день документи згідно куплі-продажу ще не оформлені в зв'язку із сильно частими змінами в законодавстві і бюджетній сфері. Вони всі мають свої власні. Ні, на барак потрібно необхідно провести, по-перше, списання його з аквасервіса, барак. Він у вас вже стоїть, на як ви... Немає о сьомому. Нас ні один барак не стоїть. Ну він не барак, будинок же... Нема, вони при переході тоді, коли ми змінювалися... А яким чином у вас заключені на обслуговування Миру 6? У нас барак ні один договір, ні по обслуговуванню квартирних будинків. Вони не обслуговують? Ні один, ні акти приймав, передач, нічого. Не передавали сам ці будинки? Ні, навіть не приходили. 22-й і 24-й барак розібрали за один день. Один час. Мені що розбирати? Отак само і цей. Сергій Павлович, яка ціна
будинок у цього? Від обленерго? 100 тисяч. На в інтернеті вони виставляли 100 тисяч. По-моєму, 100 чи 120 тисяч мені було. 100 тисяч. Купляй. Може депутати з тим. Я безплатно буду тіпити. Ви на камеру говорите. Так, Коша, які будуть питання? Ні, ну це сміх-сміх, ну треба ж бомбати, бомбити, щоб вони розібрали це. Що це? По цим недобудовам, що по заводській, їх треба зобов'язати або в кооперативній штах, або своїми силами обгородити. Тому що вони обгородити не зобов'язували, вони не можуть знайти, хто в них керує. Дитина залізла, піде, все одно треба обгородити. Не дай Бог, зараз дитина розуміється. Там лише одна будівля, здається, що по аукціону виграно, так? Трьохповерхово. А останні п'ятиповерхові? Андрій Андрійович, зверталися. Вони не можуть визначитися, хто там керівний склад і хто буде цим займатися. Ми на область листи писали, всі листи є. Влада не на область, вже якось треба вирішувати селищною радою своїми. Адреса кооперативу була обласна, тому писали на область. Балансу утримувача. Тому що не дай Бог дитина. Вдом не дане в експлуатації, балансу утримувача нема. Треба, щоб діти туди не попадали. Щоб діти туди не попадали. Родили зараз. Це питання не вирішиться. Воно як було стояло пам'ятником з деревами на кріші. Даний будинок також був виставлений на продаж в інтернеті. Паркан теж. Мене просто цікавить, хто попросить там бур'яни. Це навіть їм там буде краще робити, як правильно. Це відгородить. Ми і так кладовище стараємося обслуговувати, хоча земля довгі пристані. Ну а там, коли тих домів страшне, то... Та тут не тільки біля тих домів, тут біля будівлі, де люди живуть, страшне, а ви кажете, де там люди живуть. Ну, з бараками так все і останеться. Павлич, а це ж згідно цього правил благоустрою, це кожен будинок особисте господарство, кожен власник має тепер зобов'язання обслуговувати оці 20 метрів дороги. Так. Або до проїжджої частини. Ну, я ж кажу. Так. То тепер, допустим, в селі їдеш, бачиш, де не виписано, то треба вже якось попереджувати. А є попередження розіслання людей всіх, так. Але в пушкові ми були. То треба доведеться довести, що це, що в пушкові. Правила благоустрою 10 хвилин назад, яке затверджені вам. Вони будуть оприлюднені на сайті, буде доведено кожному депутату на округ, буде доведено населенню, для того, щоб наша інспекція вже могла їздити, і так само депутати могли їздити і вимагати від власників виконання даних прав. Це я просто наголосив, що зараз треба людей довести. Це виходить зараз таке питання. Тобто з больної на здорову голову переноса. У людей немає акту на право власності землі, та що за їх територію, їх зобов'язують за нею ухажувати. Понимаєте? Тобто воно противоречить закону. Там, де должна селищна рада, вони переносять, щоб люди. Я розумію, там з підприємцями, коли їм виділяють землю, обговорюються, що ви, о, вам надається скільки-то метрів, щоб ви як заробляєте, то ви за це соблюдали порядок. А так виходить, якщо до дороги, то есть людини заборонений акт на право власності землі. Та ви про свої свої заборонені? У мене землі ніякої немає. Да. У мене землі немає. Згідно адміністративного кодексу, я вам зараз точно не скажу, яка стаття. Стаття називається «Утримання прав домогосподарств та прилеглих територій до автомобільних шляхів та доріг». Там прописані правила утримання, і тому з благоустрою вносяться такі пропозиції. Це скоріше того, це нові правила. Які будуть зауваження? Я в себе кажу. Можна людина в себе косить, вибирає. Яка різниця? Порядочна людина в себе. Порядочна людина. Так, шановні депутати, може є питання до вирішення зауваження? Ну, так з бараками всім не зрозуміла ситуація. Заборону внеслися не їм, тих, хто там засідає, це їм ще краще. Загородилися вже. А там хтось живе чи ніколи? Ні, немає, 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 ми дуже на це акцентували. Шановні побузькі депутати, ви на своїх округах визначте ці об'єкти, внесіть окремим питанням і ми його розглянемо.
відстежити, вивчити його і окремо, а зараз ми просто не можемо... Да, депутати хай пропрацюють, дадуть звернення і потім буде, є комісія по комунальному майну, і ця комісія повинна буде проводити акти. Систематизація цього питання, і потім, а то ми зараз півгодини балахи, ні про що. Те ж саме, що стосується дерев'яного цього бараку. Він, якщо ми це питання не вирішимо, то його ніхто не вирішить, це перше. Друге, якщо він навіть, не дай Бог, сам впаде, люди прийдуть до нас їм надавати житло. Хоча вони живуть, є де жити, але вони принципово приписані там, де аварійний стан. Тобто падла будівля, вони приходять сюди, пишуть заяву про надання житла. Таких людей багато, це ж не тільки ж ці заяви, є заяви від соціальних сфер, ну, скажімо так, що є АТО, Афганістан, Чорнобиль. Всі ці заяви є про надання житла. Тільки що сказали за приписку. Там було три барака, так? Одного барака згорів, третій. Де? Вище. І цей третій барак, там люди приписані Шевчука в складі, щоб ви знали. Вірте мені, послухайте мене, Сергій, цим питанням займається. Вони приписані в склад. Ну то добре, ви слухаєтеся. Цим питанням займається правоохоронні органи. Знаєте, що якщо не буде цього бараку, появиться ще один склад. Що ж в складі? Давайте вивчимо. Запишіть, будь ласка, хто це питання треба вирішувати. Можна ще моя пропозиція. Якщо цей будинок, він не стоїть не на балансі, в нього немає балансу утримувача, то за цей будинок відповідають власники квартир. Тобто вони власники. Давайте зберемо комісію, зберемо всіх власників і з ними спілкуватися. Вони відповідають за цей будинок. Попередньо їх попередити, що вони повинні привести відповідність. Ні, вони повинні написати заяви про списання даного будинку. Самі власники квартир, тому що вони... Але на це питання вспливає тільки зараз. Тому що є на це комісія, є уповноважені люди, які за це відповідають. Я за це не відповідаю, я просто даю пропозицію на сесію. Це питання вступається. Бо зараз нас обтягають більше повноважень. Ні, це до нічого. Це я не в капітанці розбираємо якусь будівлю, це побудьте. Жителі нижчого будинку, отож, двоповерховий барак, вони запевняють, що будинок досить міцний і... Я завітний мала в виду. Там ще живуть. Ні, та нижня, то до нього через 100 років. Бо ні, а от этот верхній, там взагалі ніхто не живе, там тільки... Так, шановні депутати, давайте вирішувати. Ще які питання, пропозиції. Комісія буде складена, запишіть питання про комісію. Ну, тут комісія прекрасно. Визнати людей і реально розбиратися з цією земельною ділянкою. Ставимо на голосування. В складі жилищне право. А, в мене ще питання є. Мене цікаво, чи власники повинні... Це стосовно спорудження тимчасових споруд на території відповідні. Чи повинні повідомляти про свої наміри, що вони там будуть ставити? Будувати? Да, будувати. Чи відповідати якомусь архітектурному коду? Дивіться, це правила благоустрою. Відповідно до того питання, яке ви задаєте, є у нас правила і закони розміщення тимчасових споруд. Згідно яких? Є алгоритм даної процедури. Тобто людина звертається з проханням надати дозвіл на розміщення тимчасової споруди, виготовляє паспорт прив'язки даної споруди, погоджує з усіма комунальними інстанціями, ГАЗ, РЕС, аквасервіс, кабельщики, всі інстанції. Якщо вона погоджує, робить паспорт прив'язки, потім вона бере дозвіл на виготовлення техпаспорту, потім вже надається територія для розташування і згідно норм ДБН вже розташовується ця споруда. Потім після її розташування є заява на архітектуру, вони подають заяву про готовність об'єкта до вводу в експлуатацію. Ні, це я ж. Ну, заява якась по-любому, з архітектури береться, що вона вже готова зроблена. Це тимчасова споруда, там паспорт прив'язки він готовляється на певний термін, 5 років, не більше. Потім вони звертаються до нас для погодження графіку роботи і надання дозволу на відкриття займатися тим чи іншим видом діяльності. Алло, Василя, почекайте. Любе, ви задали питання. Відповідають, що любе питання, любе споруда повинна погоджуватися з відповідним. Я хочу пояснити, в нас є детальний план території. Тобто, якщо людина вирішила, що хоче посеред центру площі поставити в нас тимчасовий цю споруду, вона, якщо це в детальному плані не передбачено, вона це не зможе зробити. Навіть якщо ми хотіли б їй надати цей дозвіл, поки не внесемо зміни в детальний план.
Ну, головне, щоб вона не потворила... Ні, оце для того детальний план, чи вона може право чи ні. Так що архітектура, вона погоджує, чи доступність до житлових будинків і так далі, чи це вона має право це ставити. Але в нас дозвіл від архітектури, він у нас вирішується в Голованівську. Тоді, я думаю, що ми там... Да, архітектор Голованівський. Все одно, що у нас там буде стирчати, де там... Коли... А вона без наших дозволів, вона не може нічого зробити. Дивіться, ну... В будь-якому випадку, хто б не позвонив до головного архітектора району, обратний дзвінок поступає сюди на про надання чи не надання. Тобто вирішує, все одно вирішуєте ви, депутати і селищна рада. Це дуже просто не може бути. Коли ми тягнули газогін і вже двори води робили, то це то підрядник, договір, внизу припис, перед початком будь-яких земельних робіт до селищної сільської ради. Все. При будь-яких роботах, так що... Ще які будуть питання? Шановні депутати, прошу голосувати за проект рішення про затвердження права благоустрою території населених пунктів Побузької селищної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дуже дякую. Рішення не одноголосно прийнято. Про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств Кубузької селищної ради. Адам Тарасов. Давайте спитаємо. У мене глянути у власність. Ольга Петрівна, вам слово. Доброго дня. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проєкт рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Проєкт рішення на декілька громадян один. Земельна комісія їх розглядала та затвердила. Я вам зачитаю лише прізвища і прізвища. Затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель сільськогосподарського призначення на території Побузької селищної ради та передати безоплатну власність земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель сільськогосподарського призначення. На умови Оксана Васильівна, Сухий Кашлик, загальна площа 0,82. Сиволов Олександр Федорович, Сухий Кашлик, площа 0,92. Бричко Богдан Романович, Сухий Кашлик, земельна ділянка 1,90. Шевченко Петро Володимирович, для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівельних споруд та для ведення особистого селянського господарства. Сухий Кашлик, земельна ділянка 0,25 під будівництво і для ведення особистого селянського господарства 0,60 га. Рюхіна Галина Дмитрівна, для будівництва обслуговування жилого будинку Сухий Кашлик 0,25 га і для ведення особистого селянського господарства 0,65 га. Курочкин Володимир Петрович, для будівництва обслуговування жилого будинку село Сухий Кашлик 0,25 га і для ведення особистого селянського господарства 0,19 га. Лукаївський Олександр Анатолійович, для ведення особистого селянського господарства, село Лішнювати, 1,99-91 га. Лукаївська Алла Анатоліївна, для ведення особистого селянського господарства, село Лішнювати, 1,99-40. Бекалюк Тетяна Сергіївна, для ведення особистого селянського господарства, село Капітанка, 0,19-72 га. Гордійчук Олександра Васильівна, село Лішнювате, для ведення особистого селянського господарства, площа 0,99-79 га. Мізюк Ігор Петрович, для ведення особистого селянського господарства, село Липовеньке, загальна площа 0,99-79 га. Калінчук Сергій Олександрович, для ведення особистого селянського господарства, село Одая, площа 1,75-28 га. Кузенюк Сергій Миколаївич, для ведення особистого селянського господарства, село Капітанка, 0,21-73 га.
Маур Андрій Вікторович, для ведення селища селянського господарства, село Сухий Ташлик, площа 0,5948 га. Терещук Валерій Петрович, для ведення особистого селянського господарства, село Сухий Ташлик, площа 0,67,82 га. Застанюк Олександр Миколайович, для ведення особистого селянського господарства за межами села Липовенька, площа 0,72. Бінатов Сергій Шукурович, для ведення особистого селянського господарства, село Липовеньке, площа 0,26,71 га. У цьому все. По цьому рішується затвердження тих проєктів, які були надані. Які питання будуть? Нема питань? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дякую. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевих. Також вашій увазі пропонується проєкт рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок на дворі на місцевості. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд громадянці Червоні Валентині Іванівні, село Липовеньке, площа 0,25 га. Вечір Вадим Валерійович, село Капітанка, загальна площа 0,21,14. Терещук Валерій Петрович, село Сухий Ташлик, загальна площа 0,18,73. Козаченко Володимир Аполінарійович, Капітанка, загальна площа 0,25. Які будуть питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую, рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Кисаєва Вячеславу Сергійовичу. Керуючись пунктом 34 статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті 12.19.93, частини 1 та 2 статті 116, статті 122, 123, 124 та частини 2 статті 134 Земельного кодексу України, статті 150 Закону України про землеустрій та розглянувши заяву Кисаєва Вячеслава Сергійовича про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для обслуговування приміщення майстерні, право власності на яку було набуто за договором купівлі-продажу об'єкту нежитлової нерухомості від 04.08.2000 року та зареєстровано на Первомайській філії Південної товарної біржі за реєстраційним номером 5395, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, пропонується надати дозвіл громадянину Кисаєву В'ячеславу Сергійовичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 0,12 га із цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за рахунок земель комунальної власності, землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, що розташована за межами СМД Побузьке Волинського району Кіровоградської області, та рекомендувати замовити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду у суб'єкта господарювання юридичної особи, що має ліцензію на проведення даних робіт згідно із законом. Тобто для того, щоб передати дану земельну ділянку в оренду, їй потрібно сформувати, виготовити відповідну земельну документацію. Для цього потрібен дозвіл. І рекомендувати реєстрацію провести в Побузькій селищній раді для надходження. Які питання будуть? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, статтями 12, 33, 118, 119 та 121 Земельного кодексу України, розглянувши заяви громадян
про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність на території Бугурської селищної ради та враховуючи висновки і рекомендації постійної депутатської комісії з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони навколишнього середовища, пропонується надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність Косман Сергію Яковичу для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею до 2 га, площу земельної ділянки встановити проєктом із земель комунальної власності в межах села Сухий Ташлик. Мельник Зої Олександрівни для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд орієнтовною площею 0,25 га та для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 1 га село Люшнювате. Лялина Наталія Олександрівна для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 0,01 га. Та Рабін Олександр Іванович для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 0,01 га. Та Рабін Валентин Олександрович для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 0,01 га. Та Рабіна Олена Леонідівна для будівництва індивідуального гаража орієнтовною площею 0,01 га. СМТ Кубузьке. Казанюк Анатолій Олександрович для ведення особистого селянського господарства орієнтовної площі до 2 га, площу земельної ділянки встановити проєктом село Лішнювати. На цьому все. Городи, гараж? Городи, гаражі і городи. І для обслуговування житлового будинку. До гаражі, де вони існують, чи... Діють. Просто для оформлення. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки у власність громадянам Мауль Андрію Вікторовичу. Керуючись статтею 144 Конституції України, пунктом 34 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 4 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нараховане майно та їх обтяжень, статтею 150 України про землеустрій статтями 12, 19, 116, 118, 121, 126 Земельного кодексу України, розглянувши заяву громадянина Мауль Андрія Вікторовича про передачу у власність земельної ділянки для обслуговування житлового будинку господарських будівель та споруд за адресою село Сухий Ташлик, враховуючи висновки постійної комісії з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони навколишнього середовища, пропонується передати громадянину Малю Андрію Вікторовичу у власність земельну ділянку загальною площею 0,25 га для будівництва обслуговування жилого будинку господарської будівлі за адресою село Сухий Ташлик. Які питання будуть? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Наші задовго. Хто утримує? Про відмову надані дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, ведення особистого селянського господарства. Розглянувши заяви щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовною площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства за межами села Сухий Ташлик громадянина Товкіса Олексія Леонідовича, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони навколишнього середовища, пропонується відмовити громадянину Товкісу Олексію Леонідовичу в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність орієнтовної площі до 2 гектар для ведення особистого селянського господарства в зв'язку з тим, що до заяви не додано графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки, що передбачено частиною 6 статті 118 Земельного кодексу України. Які будуть питання? А чого не додані? Ну тому що він не надав бажане місце не розташування. Не надав, так нашому я буду розглядати. Дала заяву, ми повинні... А може він додати завтра? Ну, потім подає заново. Встановлений термін на розгляд. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Один утримав. Дуже дякую. Двоє утримали. Двоє, так? Троє. Ще раз, хто утримався, будь ласка. Хто утримався? Один, два, три. Так, всі питання порядку денного розглянуті.
Але Віктор Юрійович, повернемося до цього питання. Попередньо. До першого? Ні, до порядку складання, але це що ви... Яка комісія розглядала це питання? Не знаю, начальник... Ми розглядали перед сесією, збиралися. Хто розглядав? Проекти були... обговорювали його. Можна я сказати, начальник фінансового відділу, у нас зараз не нарада з областю по бюджету. Можна я доповім? Доповідьте, яка комісія, скажіть мені, доповідала? За комісію я не скажу, я хочу по проекту рішення доповісти. На, і виставити його на голосування. Якщо було його 6500. Давайте, але Васильна, вам слово. Рішення про затвердження порядку складання затвердження контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств селищної ради. Ми затверджуємо... Порядок. Цей порядок він визначає процедуру складання, затвердження, контролю фінансових виконання фінансових планів комунальних підприємств. Фінансовий план та інформація є додатки до цих для підприємств охорони здоров'я одні додатки, для підприємств інших сфер господарювання інші додатки. Фінансовий план підприємств містить довідкову інформацію щодо фактичних показників минулого року та планові показники поточного року. Фінансовий план підлягає затвердженню рішення виконавчого комітету до 1 грудня 2021 року. Проєкт повинен був поданий в трьох екземплярах до 15 листопада, для того, щоб відділ регіонального розвитку та фінансовий відділ, вони його опрацювали і погодили до затвердження. Затверджений фінансовий план, він потім та звіт до цього плану, вони повинні публікуватися на сайті підприємств та на офіційному сайті селищної ради. Додатки до цього є в Excel, всі депутати з ними ознайомлювалися і це все складалося в групу для ознайомлення. Давай, да. По поводу аквасервісу. Ми дивилися. Ці звіти, вони, як правило, він дав бюджет, бюджетні кошти. Так виходить? Не обов'язково. Обов'язково. Там, якщо ми дивилися, ми вже з трьома блогерами дивилися. Як ми можемо скласти ці бюджетні кошти аквасервісу, як ми ну, живемо за щось людей получається заплатили. Сьогодні заплатять так, там прописано, буде така сума грошей. Там прописано також є рядки. Те, що вас не касається, ви не заповнюєте. Ви заповнюєте нам нічого не треба записати. Нам просто виходить написати треба, скільки мене людей робить. І все, більше нічого. Фінансовий відділ, відділ регіонального розвитку будуть перевіряти ваші плани. Є затвердження, ви їх подаєте. Наприклад, якщо розглядати підвищення твердих побутових відходів, то дане підвищення воно не може бути без затвердженого плану підприємства. Ви це знаєте, ви це читали. Тобто одне потрібно зробити, а потім буде інше. Просто щось не одне. Ні, там є, ваш бухгалтер вчора дивилися, там є багато таблиць, які вона повинна заповнити. Ну, а як ми будемо знати, Саша, звіт, якщо не налажувати... Ні, ми звіти здаємо кожного, ми так його податково ну, віддається це все. Це нічого не скриває. Ну, просто як ми можемо планувати, ну, ви, наприклад, складаєте бюджет, лікарня там, чи щось. У вас є звітний рік і є попередній рік. Ви плануєте по тому поточному року і плануєте наперед. Не мені вам розказувати, як складати звіти. Там всі додатки є, ваш бухгалтер дивилася. Якщо щось вас не касається, ви це не заповнюєте. Все остальне ви заповнюєте. Там є таке поняття, як інше, там, де ви прописуєте, які у вас доходи, які у вас видатки, і ви описуєте все інше, що вас касається. Працюють до 15 листопада і тоді ми його говоримо. Ну, це рішення воно повинно бути затверджене і фінансові плани повинні бути здані. Тому просимо ставити на голосування, як Слава Юрійович. Шановні депутати, таке є ще питання. Нема питань. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Троє чоловік утримався. Троє. Дуже дякую. Більше не питання. Всі питання порядку денного розглянуть, але я хочу повернутися все-таки до уборки. Значить, давайте тоді формуйте проєкт рішення самостійно, щоб це було не від мене, а від депутатів Побузької селищної ради. І кладіть на контроль, звісно, на бюджет, тому що це ще старий бюджет стосується. Я до цього нічого не хочу навіть, ну, самі определяйтесь, тому що ну, воно повинно бути. Якщо ви зараз на слідуючій сесії не винесете це питання, а це процес півроку, а може більше, ви потім самі йдете за це шкодувати. Я просто хочу це сказати. А далі думайте самі. Віслав Юрійович, можна я ще скажу? Якщо формує звернення ну, від імені депутатів, то контроль полягає на комісію з
питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, соціального захисту та прав людини, законності депутатської діяльності. Дивіться, може бути не тільки так. Може бути, хто хоче в комісію відповідати. Не відповідайте. Законність і депутатська діяльність. Якщо депутати пишуть звернення, то полягає контроль на цю комісію. Але, Василь, чому не зробити, щоб хто бажає бути учасником цієї комісії? Можливо, бажають всі, можуть бажати всі депутати. Ну, але контроль ставиться на цю комісію, тому що це пряме. Комісію назначать самі депутати. Це можна рішенням сесії. Якщо вона має буде через півроку, то треба голосувати і не морочити голову. Ні, ну тоді це буде хай ініціатива лише депутатів. Строки різні в кінці ще, да? Якщо є. У мене таке питання, там звернулися по садочку Горлятку. Там одна з груп переїхала, ну якби очікувані ремонту заміни лікон. Тимчасове приміщення, і це вже затягнулося. Назад повернутися вони не можуть, бо треба вже робити ремонт, бо там познімали, демонтували дещо, бо воно там якось терміна. Доповідаю вам. Ремонт і заміна лікон. Це моя ініціатива з генеральним директором комбінату. Ага. Тому вікна будуть встановлені не з бюджету, а 150 тисяч будуть виділятися з бюджету комбінату. Діло затягнулося чому? А, це що? Чому? Тому що дуже багато об'єктів, які ми ще не закрили, навіть з бюджету, і не закрили з комбінату з приводу оплати тим підприємцям, які не закрили. В цьому місяці це питання буде закрите. Чому? Тому що в планах до кінця місяця заплатити половину коштів підприємцю, який становить вікна, після акту виконаних робіт, остальна частина коштів зайде. Все, питання подано. Ще які питання? По громадських обговореннях. По громадських обговореннях, значить, дійшли до того, це за рахунок я підняв питання, щоб якби, чи повернути, чи знову призначити імені Караташа ліцею. Вивчаючи це поки що питання, наскільки було часу, все опирається в статут громади. Керуючи статутом громади. Ось Андрій допомагав мені, дав цьому питанні. А в нас статут громади, так, дійсно, нема, в нас такого. Можна я скажу? Ігоровичу вчора було Вячеславом Ігоровичем дано завдання створення комісії для робочої групи стосовно написання статуту громади. Розпорядження воно зробилося, я просто сьогодні не донесла депутатам. Там ми складаємо склад депутатів, вони будуть за згодою депутати. Ми вас беремо робочу групу на тому тижні для початку роботи цих робіт. Тому що це робота велика, розділів багато і треба працювати. Статут – це нічого не нове. Деякі сільські ради історично мали статути, навіть вже років 20-10 тому. Статут – це конституція. Так, так. Можна ще? Вячеслав Юрійович, по поводу аудиту, ви знаєте, то всі різко за нього заговорили. Там Хатківо предлагає свої услуги, і ви, давайте почекаємо. Почекаємо, нам є чим займатися, вам, нам, роботи отак. Да? Поробимо, хай піде рік, подивимося, що, щоб ми бачили, що ми ще будемо робити аудит. Але що я сподіваю, це півроку процесу. Не будемо далі підкання. Півроку це. Дивіться, то, що там хто засуєтився, не засуєтився, мені ж люди приходять і питають. Якщо всі хтять його, ну то чому його не зробити? Ну так, все буде таке, ми ж тільки ж вже обсуждалися, це знову повертаємося і повернуваємо в ту слово. Я лише пропонував, щоб мене не включали ще результати. Є важливіші питання, то давайте будемо за них говорити. От був в чаті інформаційного Солонечної ради, питання складали по мусору перерабатуючому лінії. Це дуже важлива, необхідна річ, дуже необхідна. Бо зараз ми його питаємося всунути в Первомайськ, там, наскільки я знаю, дуже нас хотя десь його ховаємо, це сміття. Всі розуміють, що це дуже справа для селища. І ця лінія мусороперерабатуюча, сортувальна, да? Вона має бути, наскільки я розумію, все, щоб люди поняли. Зони промисловості. Да, зони промисловості. Це що, бетонка зі сторони, де лісоват, тільки сюди ближче. В цю сторону, де Кисаєв учасно склад, так би розібралися. Я, щоб потім, коли ця лінія почне створюватися, щоб не було пізно,
Бо мені кажеться, що так, по нормам, санітарним нормам, там кілометр типу, допускається. Ну ви ж розумієте, що літо це сміття, ми будемо, будуть люди зразу кіпішувати, піднімати питання по смогу до цьому. Це наші дома, ваші, ну яка різниця, це буде весь посолок чути цей смог. Тобто, щоб не потім не було пізно, коли ж ми почнемо це строїти, де нічого не почнемо. Щоб не було. Послухайте, значить, я відповім на це, на ваше обще питання і на питання всього на це. Я закінчу, то що я питаю, бо потім. Цей кілометр це буде зловоніє, сморід, і люди почнуть кіпішувати, вони потім, ой, чого ж де ми раніше були. Тобто, щоб це знову таки запобігти. Запобігти. Слушне питання. Дивіться, по-перше, в наступному тижні, ну, вже на понеділок назначено, наскільки я знаю, вас повинні були збирати, будуть, приїжджає представник, підрядник, який формує проєкт. Я цей проєкт бачив, і я його бачу щодня, тому що я його контролюю, що за чим, і ми вносимо корективи. Людина приїжджає, презентує. Це перше. Друге. Без громадських обговорень ніякого будівництва не буде. Тобто приїжджають люди, представляють проєкт. В Ілівці в грудні місяці будуть відправлені представники, хто бажає, на таку саму компанію по сортуванню сміття. І які фільтрування, яка там все це забезпечує, скільки всього, і рекомендації. Хочете всі прям 22, і я разом з вами їдемо делегації дивитися. Ну я це все був, я це все бачив. Тому без громадських обговорень це перше, не буде будівництва. Друге, буде представлений нормальний план, схема і все проче. Під'їзди, виїзди, фільтрування, навіть порядок прийняття збуту, навіть порядок зберігання і це все проче. Тільки за тим рішенням ви будете вирішувати не тільки ви, депутати, і ми тут, і я з вами, але і населення. Тому що питання не в самому технічному процесі, в місті, да, саме розташування. Типа забор не перекриє сморід і так далі. Це не я вирішував за ту земельну ділянку. Ну то я ж думаю, це не місце, бо це близько до селища, це буде це неправильно. Ну нема сьогодні керівника земельного, вона поїхала на семінар в Кіровоград. Це питання, це правильно ви задаєте це питання, тому що, по-перше, я там живу, можливо, один з перших. Вже ніхто не строїть, а вже возмущається народом. Це мало зимою, а літом колись. А других місць немає. У нас зараз, що у нас зараз? У нас зараз ще хуже ситуація, тому що під кожними баками, під кожним стороною, під домом це сміття. З ним боротися в будь-якому випадку треба. Цей проєкт продлиться на 6-7 років, але позиція перша це її збудувати. Потім вже у нас іде переробка органіки, потім переробка лися, деревини і так далі. Приїжджають, презентують. Проєкт написаний. Перед цим сесію вирішували, я ж вам зачитував, 24 тисячі гривень ви виділи, депутати, ви виділи про прийняття фотозйомки, як цю земельну ділянку фотографували. Ми зараз вже на кінечному етапі, що в нас з березня місяця починається будівництво, ми піднімаємо питання про відміну. Слушно, питань нема. Але давайте заслухаємо хоча б підрядників які, і рекомендації їхні. Звичайно. І людей вислухаємо, зберемо. Хто не хоче, шукаємо про земельну ділянку. Там рекуперація така воздуха в цих, я був в Ілінцях на цій. Там запах всередині не чуєш. Так? Я вам пропоную екскурсію за власний рахунок провести вас в Ілівці, щоб ви подивилися, тому що як будуть ці обговорення, ваше мнення я буду спрашувати у всіх. Та в одну тому що вас обрали люди. А? Що в одну сторону за ваш рахунок? Ні, а в другу за ваш. Ще одне питання такого роду. Хорошо, якщо так, ми треба було підняти по-любому, щоб розуміли. Ні, це 100%, тому що люди повинні зараз розуміти, буде обговорення і кожного врахують. На властях часто показують, що люди супротивляться оцим мусорним перероботуючим участкам. Дивіться, є ще другий варіант. Переробка зовсім там, як він називається, той парк індустріальний, здається, ні? Але він стоїть там щось 300 мільйонів євро. Ну, у нас навіть годовий бюджет на проект написати, у нас цих коштів не буде. Трошки біда з обговореннями буде.
так як у нас не прийнятий статут громади, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, треба прийняти статут громади. Наступному тижні комісія засідає. Питання наступне. Ніяких питань вже немає. На минулому тижні у нас були дві зустрічі, це два тижні досить конструктивні, де депутати обговорили різні питання, от якраз по старостинських округах все. Наприклад, я почув слово семінар. Чомусь у нас ще до сих пір немає депутатських якихось семінарів, навчань. По прийому навчань чого? Депутатського корпусу. Та ви ж вже раді не розповідаєте. Я не знаю, у нас є молоді депутати, які навчаються семінарам. Я семінари повинні бути. Тому що це давайте дуже курятниці проводити. Але що п'ятниці, це раз на рік, суботу може. Це фахівці спеціально. Раніше було в спеціальних центрах, я не знаю, чому зараз це немає. Приїжджали і це проводили дійсно. У нас районом трохи. Кімната десь треба теж, щоб була прийомна, депутат може приймати людей. Ми будемо квартира. І так, дивіться, я від вас попрошу, давайте мені скажете на коли. Раз в місяць, я думаю, буде достатньо для кожного депутата прийом зробити для громадян. Зробимо графік, розійшлемо і приймайте в цьому кабінеті громадян. Немає ніяких проблем. Там люди до мене приходять. Ні, ну Оля, я розумію це прекрасно. Але хтось додому. Мене теж додому приходять. Керуючись практикою, 10 років депутатом. Було на сільській раді об'ява, що в такий-то день, приймальний день, жодного разу не прийшли, приходили додому і по телефону телефонували. Жодного разу. Виділявся кабінет для прийому. Виділявся кабінет, встановлювалися. Коли забажаєте, зробимо об'яву, будь ласка, приймайте в цьому кабінеті. Ми звернемося, я стосовно питання нарад. Семінарів. Ми звернемося до тих організацій, які проводять нам семінари стосовно тем депутації, статусу депутатів закону України і проведемо їм семінар, нас скажемо, який день і на яку годину. Цей семінар буде вебінаром онлайн, або ми підключимося, кожний дома може підключитися через Zoom-систему, або в селищну раду прийдете, ми на один комп'ютер вас підключимо. Алла Василь, я доповню, ми состоїмо із співпраця з асоціацією міст, малих міст України. Тому чому ми не можемо визвати людину, і вони приїдуть 100% для обучення депутатів. Я не розумію, ви що, Верховній Раді в Києві, що ваші слухи? Ви так більше всі знаєте. Та ну, Григорій, ви ще всі. Треба, щоб нам виховувати. Директор КНП. З приводу комунальної аптеки. Ну. Щоб відкрити в нашому селищі комунальну аптеку. По-перше, це вирішується питання по лікам для учасників бойових дій, так як згідно закону. Ліки надаються в аптеках державної або комунальної власності. І також цим можна вирішити питання, чи вона буде працювати цілодобово. І забезпечення з надприбутку, ну як з прибутку, там 10 чи скільки відсотків вже вирішить, чи КНП, чи сесія, на забезпечення ліків на стаціонар, на терапію, ну які у нас стаціонар, і факт. Тобто, хай собі працюють інші там приватники, але треба давати змогу і лікарні, це виходить, і на місці гроші залишаться, ті гроші, що на учасників. Те, що гроші остануться, не остануться одне. Слушне питання, Ліда Васильівна, давайте, будь ласка, відкривайте руки на всі. Дякую за питання, так. У нас було спілкування влітку з Вячеславом Ігоровичем стосовно аптеки і що треба для того, щоб відкрити свою аптеку на території КНП. Є случаї, да, є такі лікарні, вже більш продвинуті, більш просунуті, які є в своїй лікарні. Ми розглянули етапи для того, щоб створити свою лікарню, що необхідно. Ну, перше це аптеки. Ну, перше це дозвіл, ліцензія на торгівлю роздрібну медичними препаратами. По-друге, це дозвіл пожежної служби і дозвіл СЕСу на приміщення, в якої буде працювати аптека. І спершу на ліцензію, якщо відкривати ліцензію, це має бути приміщення, це має бути матеріально-технічне забезпечення, тобто обладнання, не просто так. І третій, самий важливий і, мабуть, самий складний етап – це лікар-провізор має бути. І два фармацевти. Якщо говорити про круглосуточну лікарню, аптеку,
то має бути 4 фармацевти, які будуть працювати круглосуточно. Цілодобово. Це великі кошти. Ну, це дуже великі кошти. По-перше, вважають приміщення і кадри. Питання з приміщенням і з, ну, з обладнанням не стане. Знаю 100%, що кожен з вас підтримує любу цифру, яку треба забезпечити. Питання з фармацевтами. То тут, звісно, я не можу вплинути. Можна звернутися і в Первомайську медучилище по поводу фармацевтів і по вищим навчальним закладам. У нас є в області Донецький національний медичний університет, можна туди звернутися. Тобто, головне почати працювати в цьому напрямку, я думаю, ми знайдемо. Дивіться, ну перше, що зараз у нас сама більша зараз робота, яка проводиться, це в медицині, це ми зараз перетягуємо первинну медицину в нашу дітей. Від цього етапу ніхто не відступиться, тому що повинні бути лікарі у нас на місцях, і бюджет державний повинен бути на місці. Що стосується, ну, мені, наприклад, зараз, ну, я кажу відверто, давайте від чогось тоді, ну, не знаю, покидаємо по освіті ліцей, я буду займатися аптекою. Ні. Ну, у мене зараз немає часу їздити по інститутам, по цьому всьому. Це ж не голові їздить. Ну, не голові. Давайте назначити людину. Ви, депутати, маєте право назначити методом тика, хто буде цим займатися. Відстраняє від роботи. А відділи якісь є в цьому направлінні, щоб займалися? Відділ медицини? Ну, мене займається медициною освітою перший заступник Оксана Анатоліївна Петрук. І Лідія Васильівна, як директорка. Ну, може, Лідія Васильівна, якби по своєму направленню буде врачів вже шукають, якби так само. Шукаємо, тут перша загвоздка – це, ну, не медична, це фармацевтична. Це фармацевтика, це геть, ну, воно відрізняється. Тобто, розумієте, якщо навіть ось говорять про доступні ліки, там, чи реімбурсація лікарів, ну, для пільгових категорій, там, доступні. Це заключення договору з СЗУ. Повірте мені, це не так просто. Звітування, в мене ще 3 місяці, бухгалтера звітують. Там такі таблички, там такі вимоги, що да, навіть коли потім звітувати по цим лікам, ось у ліки Кіровоградщини, да, в Голованівську вони працюють, тут на місці вони не можуть. Це дуже великий об'єм, це дуже невелике навантаження. Це бухгалтерія прив'язана, це звітування, це постійний контроль, ну, то есть, ми розуміємо, це окремо, це хіба що створити окрему організацію, хто буде цим займатися. У нас вистачає, у нас зараз, нам акредитацію пройти, акредитація – це у нас лабораторія. У нас мульцева лабораторія. Ми їздили вже на виставку, були в Києві, які аналізатори, та Боже, та дай Бог, щоб у нас хоч щось елементарне. Там люди ходять, вибирають такі аналізатори, вже онкомаркери, і тому подобне. А ми приїхали і навіть, розумієте, елементарно у нас немає. У нас дівчата на, через мікроскоп кров дивляться, що вже в Голованівську працюють, в Первомайську. Це спрощує їм роботу. А наші працюють навантажені. Кожен аналіз це продивитися. Ну, тобто треба розуміти, що нам треба, або ми йдемо на аптеки, я зараз бросаю, ну, кидаємо ми всю сили, лабораторія, терапевтичне відділення у нас не законтрактоване. Повірте, там дуже великі вимоги. Ми віримо, ми питаємося ж знайти компроміс, тому що є аптека, коли ми вже будемо самостійні, вже будемо вже більш таки розвинуті, вже будемо, звісно, ми розглядали літом, у нас було піднімалося питання з Вячеславом Юрійовичем, Оксаною Анатоліївною, ми сідали і вирішували питання, що нам треба. І це дуже складний етап, повірте, ну, я вас попрошу ще одне, коли ми вже первинну медицину будемо перетягувати і ми цей процес ведемо, то я вас всіх депутатів попрошу, де спілкуйтесь з людьми, попереджуйте і, не знаю, там, ну, хай буде просити, скажімо так, просити, заключати договори, приходити до лікарів, тому що у нас буде період 2 місяці для перезаключення договору. Якщо ми цей період якийсь трохи не доберемо, тобто держава нам дасть меншу кількість коштів. А це зарплати лікарів, а це обладнання, а це спеціалісти-фармацевти, яких буде смисл шукати. Тому що треба фармацевту треба дати зарплату. А з Києва не приїде фармацевт працювати. Ми на місця, щоб вони по селах виїжджали лікарі, які будуть заключати договори. Ні, то це ми організуємо, не буде це ніякого питання. Але це все ж система в комп'ютер. Я не розумію. Віта Васильовна, а в Ганусловську вже установили програму для того, щоб можна було переконтрактуватися? Так.
Бо я звертався, я приходив переконтрактуватись, то на той момент тільки Валя Миколаївна. Але Миколаївна, так, у нас перша була, вона була вже у нас в штаті, і ми перша вона була, і ми на ній почали проходити. Столкнулися з тою проблемою, коли при переконтрактуванні чи при договорі, в тому, що люди, коли перше чергово зверталися до лікаря, заключали договір, був один номер телефону, зараз змінився номер телефону, лікар не повідомлений, і за цього іде стопор, іде, це дуже об'ємний процес, треба подавати на НСЗУ програму про те, що змінився номер телефону. Вони дають дозвіл, і тоді міняється номер телефону. Дуже складна процедура. Багато мілких проблем і зникне. Тобто програма вже встановлена. Обов'язково. У нас програма, да, з початку року, яка працює за вторинки і підключена до первинки. Вона ще не була в нашому штаті. Ще які доповнення і питання будуть? Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Які будуть питання? Якщо питань нема, 22-ту сесію 8-го скликання вважати закритим.